Але що роблять на Росії в цей самий час, або що робить Росія на наших українських, але тимчасово окупованих територіях, вона робить те, що вміє найкраще робити. Вбиває і організовує холодомори. Ці світлини з українського Маріуполя, який продовжує кричати про той біль, який є, і про те все, що робить Росія на наших українських територіях, розказуючи в ефірах госпожі Скабєєвої про те, що вони просто відбудували український Маріуполь вже, щоправда, ще не відзняли, тому що, ну, щось там сталося, камеру ще туди не відправили, а так, каже, ми вже все зробили. І знаєте, як це особливо цинічно зараз виглядає на фоні заяви, яку сьогодні зробив Путін? Ну, воно все цинічно виглядає, але мені здається, що це просто якийсь верх цинізму, коли він зустрічається там, на болотах, і розказує про позицію нашої країни, хорошо звісна, каже. З усіх знищених нацистами євреїв більшість були громадянами СРСР. Це наш загальний біль, каже Путін, згадуючи, що завтра в нас роковини Холокосту. Давайте поглянемо на цей момент. Всех уничтоженных нацистами евреев большинство как раз были гражданами Советского Союза. Это наша общая боль. И вы знаете нашу позицию сегодня. Она заключается в том, что мы категорически против предания забвению преступлений подобного рода, которые не имеют срока давности. И делаем это и проводим такую политику для того, чтобы ничего подобного в истории человечества больше никогда не повторилось. Бачите, каже, щоб ніколи не повторилася вся ця сама трагедія, каже Путін, в той час, коли в українському Маріуполі, в знищеному ним українському Маріуполі, люди помирають від голоду і від холоду, тому що руський мір прийшов на мирні території, на процвітаючу країну для того, щоб сказати «нікогда снова» і знищити все живе, що там до того було.